Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Сьогодні в нас запланований такий ефір, лекція і майстер-клас з олійного живопису, який нам проведе чарівна художниця Мирослава Волощук. Вітаю вас, друзі! Рада бачити, що ви доєднуєтеся. Насправді, сьогодні така буде в нас лекція, і лекція з олійного живопису і майстер-клас. І так як тема нашого майстер-класу буде така, вибачте, я приєдную пані Мирославу, запрошую до нас, от тому трошечки запинаюся, але я цікава буде тема, да, і саме олійний живопис у нас буде. Чекаємо на неї. Чудово. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Світлана. Вітаю вас знову в моїй лікарні. І будемо розпочинати, так? Коротко розповім. Чекайте, давайте я вас трішечки представлю, да, нашим глядачам. Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде художниця, і от, до речі, буде проводити саме з своєї майстерні ефір сьогодні Мирослава Волощук. І от тепер я вам передаю слово. Розкажіть, що ви нам підготували. Добре. Я в основному працюю саме олійними фарбами і пишу в техніці багатошарового живопису. Також працюю і в інших техніках, але сьогодні хочу саме детально розповісти про техніку багатошарового живопису. Ось це картина позаду мене, саме от написана в цій техніці. Багатошарового живопису, вона... Спробуйте дозволяє... трішечки навести на картину, вибачте, я просто, ну, да, і так, щоб зафіксуйте, так, от просто, щоб люди побачили, що ви маєте на увазі, такий неймовірна така техніка, вона і складна з одного боку, і дуже-дуже чарівна, от бачите, які роботи, так, дякую, Мирослава. Вона передає глибину, вона передає, дозволяє передати глибину і плановість. І також, що дуже важливо в роботі, взагалі в картинах, вона дозволяє відтінки показувати саме ось так планово. Ось, і ніби один відтінок просвічується через інший відтінок. І цим мені дуже подобається, імпонує ця техніка, вона кропітка. Робота над картиною зазвичай в мене займає десь тиждень, дві неділі. Ну, це так от, тому що є періоди, коли потрібно, щоб картина просохла. Тобто нанесла один шар, вона має просохнути, висохнути, і після того вже продовжуємо працювати далі. Ось. Відповідно, вона займає по часу доволі багато часу. Я зазвичай паралельно працюю над кількома роботами. Тобто в одній картині в мене на одному етапі робота, на іншій – інший етап. І от зазвичай от саме так от я працюю. І сьогодні хочу поділитися з вами такими от етапами роботи. Початкові етапи – це я вам зараз, покажу. Ось картина на полотні, так, я зараз зафіксую. Да, добре. Добре, друзі, я, до речі, вам вже надсилають сердечки і вогники. Добрий вечір вам. І насправді сьогодні Мирослава виходить перший раз в ефір,
От, і будемо Мама. так, і вона так трошечки хвилюється. Будемо дуже, дуже, дуже вдячні вам за підтримку, да, Мирослави. Будь ласка, не шкодуйте своїх серденьок. Я передаю вам слово. Ось, картини я пишу на квітні. Це в мене йде полотно, натягнуте на дерев'яний підрамник. Я сама натягую полотно, мені дуже подобається контролювати натяг полотна повністю ці всі етапи. І взагалі дуже, ну, якби практично, так, в мене в майстерні знаходяться підрамники різних розмірів і полотно в рулонах. І я вже підбираю під кожну картину таке полотно, яке мені потрібне. Десь я беру більш таке от дрібнозернисте, коли там має бути дуже кропітка, дрібненька робота, на якісь такі більше живописні роботи. Я можу брати вже крупнозернисте полотно. Ось, і відповідно, починаючи від підрамника, від полотна, я повністю картину створюю сама. Що на даному етапі є? Спочатку був створений ескіз картини, де я вже шукала основні об'єми і таку от композиційне розміщення квіток, так? Деяка квітка, де має бути менша квіточка. І відповідно оці етапи, вони цей весь пошук іде вже за допомогою простого олівчика. Потім я перенесла ескіз на полотно. Теж, якщо придивитися, видно, так, що є ось в мене от олівчиком промальовані оці от всі детальки. Далі, після того, як олівцем промальовані композиційно деталізована картина, я роблю уже закріплення цього контуру за допомогою акрилових фарб. Ось те, що ви можете бачити, контур такий от, так, коричневий, це вже йде закріплення акриловими фарбами. Ось. І частинку я ще не закріпила. Зараз я буду закріплювати і паралельно розповідати, як я працюю. Чудово, Якщо чудово. є питання, запитуйте. Так, я ще зараз так ось наведу більш детально саме на той клаптик, який залишився. І буду розповідати так. Фарби, які я використовую, це в мене акрилові фарби. Наношу замість палітри, в мене все те ж саме полотно. Тобто частинки полотна, які в мене залишаються після натягу на підрамники, я їх використовую вже як палітри. Також такий лайфхак цікавий. Дякуємо вам за серденьки. Пишуть, гарна робота. А і запитують, до речі, зразу, як ви робите ескіз з уяви чи з фото? Стосовно ескіза, я зараз розповім, що я роблю, Так, так. так? Акрилові фарби, дичка, і уже ось цей контур, що в мене є олівцем, остаточний, то, що мені потрібно, я буду наносити, закріплювати за допомогою акрилових фарб. Ось. І можу розповісти стосовно ескізів. Зазвичай я надихаюся роботами майстрів голландського натюрморту. Так? От у них ось оця от техніка багатошарова мені дуже подобається, і їхня деталізація робіт. Ось. І уже квіти я підбираю сама. В мене немає якогось такого, що от в даній роботі, я коли починаю створювати ескіз, я не знаю, які в мене саме квіточки будуть в кінці. Тобто я вже от в процесі цього пошуку дивлюся, от що мені більше подобається по формі, по кольоровому вирішенню. І вже от додаю в процесі самої компоновочки на формат такі квіточки, які мені найближчі от в даний момент в даній роботі. Ось. Іноді
насправді працюю з постановочок з натури, але це вже не в техніці багатошарового живопису, а в техніці альприма або алаприма, можна так і так її називати. Це коли ми працюємо за один сеанс, за один раз починаємо і закінчуємо роботу. Ось, тому що от я дуже люблю квіти гортензії, наприклад, і вони настільки недовговічні, що ну, за один день потрібно розпочати роботу і закінчити. Тому що інакше вони дуже швидко в'януть і неможливо довго працювати. А ось в такій техніці потрібна робота саме така от довготривала. Тому зазвичай або я роблю фотографії квітів з різних ракурсів для того, щоб можна було краще побачити, відчути будову квіточки, будову листочків. Ось. І потім уже компоную так, як мені подобається, так, як мені хочеться от на даний момент. І зараз закріплюю остаточно контури. Стосовно відтіночків, які я використовую для ось цього закріплення ескізу. Так? Я використовую зараз такі от коричневі відтінки. Це не є якимось таким обов'язковим моментом, можна використовувати будь-які. Коли в мене картини світлі квіти на світлому фоні, я використовую цей закріплюючий акриловий шар більше світлішими відтінками, щоб вони мені потім не заважали в роботі. А на даний момент в мене картина буде доволі таки активна і по відтіночках, і фон темний, майже чорний, глибокий темний фон. Відповідно, я вже використовую такі от відтінки темніші коричневого. І чому саме я зупинилася на акрилу? Тому що зараз розпочнеться етап імприматури під мальовочку. І якби я оцей етап ескізу робила олійними фарбами, він би змився. І точно так само просто залишити олівчиком, теж олівчик змивається, і всі детальки, які вже є промальовані, вони зникають і далі працювати неможливо. А акрил дуже швидко сохне, і відповідно, вже промалювавши контури акрилом, далі ми можемо спокійненько працювати далі. Але є така дуже серйозна річ, яку потрібно запам'ятати, коли ми працюємо з картинами олійними фарбами, акрил можна наносити тільки спочатку на ґрунтоване полотно. Уже на готову олійну картину, на готову або на картину в процесі роботи акрил наносити не можна. На акрилові фарби олію наносити можна, а навпаки ні, тому що буде псуватися картина, буде тріскатись і будуть такі не дуже гарні моменти. Тобто акрил ми використовуємо виключно спочатку. Так, я завершила промальовувати детальки акрилом і будемо розпочинати зараз саме ось оцей етап підмальовочку імприматури. Чому я кажу, або лисування ще називаю, так? Чому я кажу і підмальовок, і імприматура? Тому що це речі дуже схожі, але вони мають відмінності. Якщо брати імприматуру, коли ми наносимо імприматуру або лисування, коли ми наносимо цей шар, наступні шари малюються дуже-дуже такою тонесенькою, тонесеньким шаром олійних фарб, розбавленими. І виходить колір, ніби як просвічується один під іншим, як кольорові скельці. Так? От якщо взяти один колір, потім наверх взяти кольорове скло, ми бачимо нижній колір уже трішечки з такими от відтіночками. От приблизно така гра фарб іде в процесі імприматури або лисування.
На квітах, особливо світлі квіти, от я залишаю ось ці фарби саме в таких от тонесеньких шарах, і вони в мене просвічуються. А якщо брати фон, драпіровку або от якісь такі ще інші деталі, я вже там використовую більше підмальовок. Що таке підмальовок? Якщо імприматура нам потрібна для світла, для кольору, імприматура – це колір, вона створює колір і гру відтінків. Підмальовок створює світло, світло і глибину. От саме підмальовочок я дуже часто використовую в складних натюрмортах, в складних постановках для того, щоб самій зрозуміти, де мені потрібно зробити темніше, де світліше. Уже на етапі нанесення підмальовочку я можу побачити, відчути, де мені потрібно притемнити фон і витягнути наперед квіти, а де навпаки зробити темніші квіти, витягнути фон для того, щоб була ось ця ігра простору. Ось так от. І будемо зараз розпочинати. Чудово, чудово. Насправді це дуже здорово і класно, що ви розповіли, да, що таке імприматура. От багато таких, можливо, для незнайомих слів нових, да, от, і це круто, дякую вам. І у вас є ще до вас запитання, поки ми про імприматуру розмовляємо, да, чи є правила кольору імприматури? Який колір обрати? Я, коли працюю з картинами з квітами, беру теплі відтінки імприматури. Ось Дякую. сьогодні ми будемо працювати, в мене сієна палена, або, в принципі, можу використовувати і інші відтіночки коричневого, але теплі. Чому брати і інші, але мені подобаються теплі, вони створюють таке ніби внутрішнє тепло. Ці квіти, можливо, зразу це не видно, не помічається, але воно якось, якщо ти довго спостерігаєш за картиною, або от якісь просто таке от враження, так от створюється, що квіти віддають тепло, от вони внутрішньо сяють, вони внутрішньо мають оцю теплоту. Дякую. Саме із-за того, що внутрішня така от підсвітка теплими кольорами. Ось, для палітри олійними фарбами я використовую таку от керамічну тарілочку. Чому? Мені дуже подобається працювати, в принципі, і акварельними фарбами на кераміці, і олійними так само. І по завершенню роботи її можна легесенько і почистити, і помити засобами для миття посуди, що теж дуже так спрощує життя і залишає на довгий час в роботі. Ось, і олійні фарби, я вже сказала, так? І чому тарілочка? Якщо це буде плоска поверхня по типу палітри, фарба має бути зараз ріденька і вона може виливатися. А відповідно тут є такі от бортики, які дозволяють мені трішки маневрувати цією тарілочкою і зручніше працювати. Так. І також для роботи, окрім фарб, нам потрібен розчинник. Або розчинник, або льняна олія. Ну, я використовую розчинник, тому що льняна олія мені особисто не підходить, тому що в мене, ну, алергія. В мене на руках, потім руки, получаються такі от в дрібних тріщинках, порізах. Я раніше думала, не могла зрозуміти чому, потім зрозуміла, саме от контакт з льняною олією от в мене спричиняє такі от речі. Перейшла на розчинники, і якби все нормально, все добре. Так що маємо. Насправді це дуже гарне зауваження, і дякую, що ви поділилися, тому що інколи буває, люди починають працювати і не розуміють, от як ви, да, не могли зрозуміти, чому це, да, чи це від фарби, чи це від. От, тому дякую, що ви поділилися цим досвідом також, Мирослава. Так. Розчинник. Розчинник вбираю окремо просто в корочок. Можна використовувати олійнички, такі є спеціальні для роботи теж.
Але в мене це просто курочка, кришечка, так, від пляшки. Ось. І, до речі, це така зручна кришечка, тому що після того, як ти помалював, її можна викинути. От. А олійничок вимивати, ну, завжди воно так складненько. Так, і дивіться, фарба в нас, виходить, оліна густа, а нам потрібна дуже рідесенька фарба. І за допомогою розчинника ми будемо створювати ось саме цей ефект світліше, темніше. Відповідно, в місцях, де мені потрібно зробити більш такий темний відтінок, я намішую густішу фарбочку. Де мені потрібен максимально світлий, я беру багато розчинника і зовсім-зовсім трішечки самого пігментику. Ось. І зараз за допомогою ось таких от кольорових, ну, по суті, ця техніка більш схожа на акварельку, так? Як в акварелі. Більше пігменту, воно йде густіше і темніше. Більше розчиночка, воно стає таке от повітряне і напівпрозоре. І зараз буду працювати саме вже по діляночках, по квіточках. Я не знаю, чи ми встигнемо за заняття, за сьогоднішній наш ефір зробити всю картину, але хоча б частину я покажу, як я за допомогою імпринатури, цього підмальовочка, шукаю і знаходжу, вирішую саме глибинну таку побудову картини. Так? Зараз це така як розмальовка з контурами. І далі вже, виходить, я замальовую місця, які будуть темніші, які будуть йти в глибину. Так? Ось. І відповідно там, де мені потрібно зробити темніше, я беру більше фарби. Наношу. Ось. І для себе постійно контролюю співвідношення світлого-темного. Я ніби створюю картину, як чорно-білий варіант картини, так? Якщо ми сфотографуємо картину і в фільтрах в телефоні зробимо в режимі сепії, от приблизно такий ефект у нас буде створюватися. Ось. І я повинна. Ну, я для себе контролюю, яка квіточка буде темніша, яка світліша, з якої сторони падає світло. Ось оце от, джерело світла. Так? І я для себе зафіксувала, що самі світлі квіти, ось в мене світло буде йти з цієї сторони, ці квіти будуть самі світлі. І відповідно вже будую свою цю роботу в залежності саме від цього світла. Так. І також, наприклад, ця квітка в мене буде темна, вона буде темно-червона, а це ніжно-рожеві. Відповідно, я цю можу зразу потемнити повністю. Вона буде на порядок темніша. І тоді іще більше додаю глибини саме внутрішнім пелюсточкам. Дякуємо, друзі, вам за серденькі. Да, і насправді це дуже приємно, да, це надихає. Я спеціально вам кажу, пані Мирослава, бо я знаю, що ви не бачите, вам надсилають серденька і вогники. Так, і до речі, так, і до речі, саме цей майстер-клас, да, ми запланували з Мирославою зробити дві частини. Да? От пані Мирослава зараз покаже першу частину, да, як вона працює. От, і 4 травня
буде продовження, те, що сьогодні ми не встигнемо зробити, да, за цей час картина підсохне. От, і 4 травня, також о 20-й годині, буде продовження саме цього майстер-класу. Я вам анонсую, просто запишіть собі в календар цю дату, тому що ну, це потрібно бачити. Знаєте, не завжди вам покажуть, да, як працювати, як робити таку картину. І зазвичай, коли приходиш у майстерню, да, сідаєш і починаєш малювати, сам починаєш малювати, да, вчитель розповів, художник, і не сідає малювати, да, разом з вами, а він ходить і вам тільки підказує і допомагає. От, а наразі ви саме можете отримати такий досвід, да, послідовності написання такої роботи. От, і, до речі, я хотіла ще також вам сказати, друзі, пані Мирослава підготувала такий міні-курс олійними фарбами, де пропонує намалювати 4 квітки. Це от в нас гортензія, лотос і рис. І, Боже, вилетіло з голови, як називається ця квітка. Мирослава. Лаванда. Лаванда, дякую. Лаванда. Тобто 4 квітки, да, на цьому міні-курсі. От, Мирослава так дуже методично розповідає, да, як малювати ці 4 квітки: лаванда, лотос і рис і гортензія. От, і ви зможете більше дізнатися про цю інформацію, да, якщо напишете нам у особисті повідомлення академії слово і рис, і ми вам надішлемо інформацію про цей міні-курс. Ну, або вже під цим дописом, під цим ефіром, от, також в коментарях можна буде написати слово і рис, і ми надішлемо вам інформацію. От, і там також, да, послідовність і пояснення, як малювати. От, і хочу наголосити вам, що насправді онлайн навчання це зручно, тому що це відеоуроки, які в записі, до яких ви можете долучитися з любого куточку світу в зручний для вас час, да? Просто сісти і малювати. І от буває таке там, от дивишся відео, да? І щось не зрозумів, поставив на паузу, зупинив те відео, повернувся, передивився ще раз цей момент. От, і це насправді дуже показово. Ну, тому що ще раз нагадую, коли ми приходимо на майстер-клас у майстерню, да, вчитель не стає малювати, да, а ви якби малюєте за вчителем, і тоді немає такого розуміння послідовності. От, а дивлячись відеоурок, ви отримуєте цей досвід. Як гарно так вимальовуються вже квіточки. Зараз, до речі, і різкість так, ну, стала доброю, бо на початку багато чорних ліній і трошечки розмивалося, Мирослава, а зараз дуже-дуже гарно видно. Так, уже починає бути видно, яка квіточка ближче, яка далі. І за допомогою світлоти і темноти я можу вибудувати ось цей об'єм, показати, що квіточка вона кругла, вона має форму кулі, як зверху, так і внутрішня частина. І теж так само ось промальовується. Вже всі детальки. І ті моменти, які в нас були контурами, вже стають площинками. Чарівно. Друзі, я хочу вам сказати, що сьогодні нам
проводить майстер-клас художниця Мирослава Волощук. От, і сьогодні в нас майстер-клас олійними фарбами, квітковий натюрморт у техніці лісіровки, лісування. Це ваша майстерня, ви викладаєте, так, пані Мирослава? Це є моя майстерня. Я орендую майстерню вже більше 10 років. Вау, боже, І... ви така молоденька, на вигляд молоденька така, вже 10 років, це що ж, ой, боже, так, вибачте, перебила вас, 10 років. І створюю картини. І почала проводити заняття з дітками і з дорослими. Проводила раніше, напевно, років 7 тому, 7-8 тому. І почала проводити вже, коли розпочалась війна. Напевно, що це мене спонукало якось вийти з такого панциря і для того, щоб проводити заняття, надихати інших, допомагати якось психологічно. І я розпочала проводити заняття з дітками. У мене дітки від 5 років на Та ви заняття ходять. що? І школярі старшого шкільного віку та також заняття з дорослими. Теж проводжу, але регулярно це в мене йдуть заняття саме з школярами 9-11 клас. Для дорослих і для діток це йдуть майстер-класи вихідного дня. Давайте ми вас ще трошечки розрекламуємо. А де знаходиться, в якому місті ваша майстерня? Я живу в місті Вараш. Ага. Це Рівненська область. Яка? Рівненська. Рівненська, добре. На заході. Тобто, друзі, хто буде в місті Вараш? Будь ласочка, можете завітати в майстерню до пані Мирослави. Пишуть beautiful, beautiful, дуже гарно. І Дуже приємно. так, дякуємо вам, друзі. Very good art. Так, дивлюся ще. Мирослава, це мій наставник і мій вчитель. Я рада з нею працювати, вчитися. Мирослава просто чудовий художник. Дякуємо, пані Світлана. І ви знаєте, це велике щастя знайти наставника, да? Якого ти чуєш, який тобі допомагає і підказує. От, тому ви щаслива людина. Так, друзі, будемо, я ще раз так вам наголошу, да, ми будемо дуже вдячні вам за ваші серденьки, за підтримку нашої художниці. От, і насправді в Інстаграмі є такий момент, що якщо прямий ефір активний, да, то більше людей, більшій кількості людей цей ефір показується. І допоможіть, будь ласка, тим людям, які ще не знають, що в нас сьогодні майстер-клас. Дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо. Мирослава, дітки 5 років, вони ще не знайомі ні з геометрією. Складно з ними працювати? Чи ви спеціально готуєте для них методичну якось майстер-класи саме для цього віку? В мене, безперечно, для кожного віку свій підхід. Але ви знаєте, ось ці 5-літки, вони такі класні, в них немає страху. Да, В них от немає страху. це правда.
не помітити. Їм розповідаєш, що як робити, в них очі горять, все, тільки давай пенслика і не заважай когось. Діти працюють уже вдумчиво, вдумливо, вони стараються проаналізувати кожен крок, вони бояться зробити помилку. А дітки не бояться, в них немає цього страху, і це настільки круто, настільки класно, вони такі безпосередні, такі легкі в роботі. Що я дуже люблю працювати і з дітками, і з дорослими. І Ось. дорослим, Вони кожен по-своєму так вік цікавий. і дорослим потрібно навчитися в дітей, да, не боятися, тому що ви правильно кажете, да, люди включають, доросліші включають вже голову і пробують малювати через голову. Ну, але да, це також потрібно. Ось, на прикладі, квіточка на задньому плані, вона вся темна і тільки невеличка частинка буде освітлена. Відповідно, цю невеличку частиночку я буду залишати світлішою. А буде йти в темноту. Таким от чином проходить вся робота по імприматурі, по промальовочку. Стосовно вазочки. Ваза в нас кругла, має таку форму. І уже основні бліки, основні такі кольорові якісь нюанси, це вже буде промальовуватись подальшому, саме в наступних шарах. А зараз я тільки так акуратненько просто покажу тональне, так, наповнення без корінчиків зелені, яка є в самій вазі. Це все вже буде в наступних етапах. І до наступного ефіру я цю картину уже промалюю в кольорі. Тобто зараз я її прописую першим шаром олійної фарби. І за цей тиждень я її промалюю вже в кольорі. І на наступному ефірі покажу, напевно, теж на прикладі якоїсь невеличкої квіткової композиції, так, і деталей, як я завершую роботу. От саме на заключному етапі, чому я приділяю увагу, над якими деталями працюю. Ось. І, до речі, будемо в кінці робити. Тепер, от як ви бачите, сама вазочка, вона нерівномірна, така трішки корява. Що ми можемо зробити? За допомогою серветочки можна ганчірочку використовувати. Ми можемо робити рівномірний тон, коли нам потрібен саме вирівняти тон в імприматурі. Так? Ось. Все. Наш тон вирівняний. Так. І напевно, що я промалюю іще частинку фону для того, щоб показати, наскільки буде відрізнятись тонально робота, саме коли вже буде видно, що фон в мене такий темний, глибокий. І ось ця кількість квіточок, яка є зараз, вона це ще не остаточний варіант. Я в процесі малювання буду дивитися, от особливо після ось цього етапу підмальовку, я кілька днів, от картина сохне, і я спостерігаю, де мені не вистачає композиційно, так, якогось об'єму, де мені не вистачає якихось, можливо, деталей. І далі я ще буду, можливо, десь додавати якісь квіти, десь якісь деталі, або змінювати їхнє положення. От. І це теж великий плюс імприматури, що я можу саме
на такому початковому етапі побачити композиційне завершення роботи вже. Ось, і можу виправити якісь свої помилки ескізні, так? Що мені там бракує десь якогось об'єму, десь якогось такого акценту. Ось. Так. Помальовую. Так, це насправді дуже показово, друзі. Я ще раз вам нагадую, да, у нас сьогодні майстер-клас з олійного живопису, технікою лісування. Малюємо квітковий натюрморт з художницею Мирославою Волощук. І знову ж таки, дивіться, да, сьогоднішній ефір і сьогоднішній майстер-клас – це перша частина. От, і ми вже запланували зробити другу частину, да, цього майстер-класу. Це буде завершувальний етап. От, запрошуємо вас 4 травня о 20-й годині за київським часом. І ви зможете отримати цей досвід, да, завершального етапу роботи в техніці лісування. І от я хочу задати вам запитання, друзі. Скажіть, будь ласка, може там поставте плюсик, да? Чи було б цікаво вам долучитися до такого майстер-класу? От, ну, щоб, наприклад, був такий майстер-клас, не знаю, з 4 частин, да? На платформі Академії. От, будемо вдячні вам. Чи цікава така техніка? Да? От, поставте плюсик, якщо цікаво, добре? Дякуємо, дякуємо. Да? Да? Да. Цікаво, Мирослава, тому потрібно подумати над цим, бачите? Так, це радію, що те, що я роблю, те, що я люблю робити, що воно цікаве іншим, це насправді дуже приємно, дуже надихає і хочеться ділитися якимись моментами, які десь знайшла, десь до чогось дійшла сама. Ось. І це класно, коли інші теж будуть створювати, працювати, робити от саме в такій от техніці, спробуйте щось Так, нове. Це класно. так. От пишуть плюсик, голландські натюрморти зачаровують. Дуже корисно і цікаво. Дуже цікаво дізнатись про курс. Ну, друзі, як тільки він з'явиться, да, ми будемо анонсувати. Попросимо пані Мирославу, щоб вона створила такий, не знаю навіть, як сказати, це буде міні-курс. Може, голландського живопису, да? Якось так він буде називатися. Тому що насправді я коли зайшла в аккаунт пані Мирослави, да? Знайомилася з роботами, і я сама художник, і я була зачарована. Боже, ну, неможливо відірватися, настільки гарно промальовано. І збільшувала, квіточка насправді світиться зсередини. І от саме технікою лісування, да, Мирослава достигається українською мовою, як буде словно. Як? Досягається. Достигається такого результату. Да, дякую. Дякую. Інколи, ну, слова вилітають, да, з голови.
А що ви ще Ну, малюєте? ось. Да, вибачте, кажіть. Нічого розкажу. Що я ще малюю? Я дуже люблю працювати з натюрмортами, з постановочками. Тобто, може, навіть місцеві, на місцевому ринку продавці знають, коли я приходжу, обдивляюся ці фруктики з усіх сторін, фрукти, овочі. Вони знають, що я шукаю і для чого. Ось, що мені там потрібно, щоб той листочок був на яблучці, і огірочок саме цей і не інший. Ось, вже не дивуються, коли я беру там дві цибулини і там один огірочок. Ось, ну, тобто я дуже люблю працювати з натюрмортами, працювати з квітами. І також, коли літо, тепло, хороша погода, виходити на пленери, малювати пейзажі саме з натури, от на вулиці, дуже рекомендую, це чудовий досвід побачити, відчути ці відтінки. І жодна фотографія так не передасть простір, відтіночки, як природа, як то є насправді. І навіть коли тільки хмаринка, сонце заходить за хмаринку, одразу відтінки змінюються не тільки неба, а і трави, дерев, повністю всього. Всі відтінки міняються. Зелений колір під час того, коли є сонечко, і без сонечка, це зовсім різні зелені кольори. І ось цей простір, це все, мені дуже подобаються пленери, пленерна робота. Ось тому намагаюся літом в хорошу погоду, тому що я така мерзлячка, зимою я не виходжу на пленер, а літом стараюся, користуюсь нагодою і малюю на природі. Так. Так, ну ось, да, приблизно ось такий є в нас результат, так, на даний час. І далі уже я проходжу деталі, наприклад, листочок і квіточка знаходяться, листочок глибше, відповідно, я потемняю саме листочок знизу. Ось. І додаю об'ємчика в роботу. Так, і так, уже це вже така доволі кропітка робота, і я ще буду. Напевно, завтра працювати виключно над імприматурою цієї картини. І в себе на сторінці обов'язково сфотографую і залишу роботу, фотографію саме ось таку от з першим підмальовочком, щоб можна було детально побачити, Супер, дякую. розробити вишні. Ось. І приблизно ось такий. Ось такий приблизно результат в мене зараз. Ой, які в мене щоки червоні. Трішки хвилююся. Це мій перший досвід прямого ефіру. Я зазвичай відеоуроки відзнімаю і тільки потім виставляю. А ось так от, о Боже, сердечки, так дякую, дуже приємно. І ось нарешті повернулася до екрану, можу бачити вас. Ось, і можете бачити результат нашої сьогоднішньої роботи. Уже навіть ось так от на відстані, так, Так, видно читується. роботу. Так. Якщо ще тут у нас іде розмальовка з контурами, то тут вже появляється глибина. Глибина і прості об'ємчики роботи. І вже коли повністю замальований весь етап, вся картина замальована таким от шаром під мальовку, вже я можу проаналізувати, з якої сторони от мене падає світло. І якщо на якійсь квіточці в мене чомусь вийшло світло тут, а одна квіточка освітлена з іншої сторони, уже на етапі підмальовку я можу повністю згрупувати, скомпонувати повністю всі квіточки, зробити так, щоб джерело світла було одне. Насправді може бути і кілька джерел світла, може освітлюватись і з однієї сторони, і десь з глибини. Але знову ж таки, це має бути цільна картина, вона має бути гармонійна, і кожен об'єм, кожен таке от світлове вирішення, воно має мати якесь логічне завершення. Ось так от
Це приблизно те, що я вам хотіла сьогодні показати, Чудово, чудово. поділитися своєю роботою. Насправді дуже, дуже дякую вам. І, друзі, можливо, у вас ще є запитання, да? У вас є така гарна нагода зараз задати це запитання от пані Мирославі і почути відповідь, да? Тому що поганих запитань немає. Є погані запитання ті, які ми не задаємо. Так. І я прочитаю повідомлення. Круто, дуже гарно. Дивитися такі майстер-класи насолода. Дякуємо вам, пане Дмитро. Це і насолода, і такий досвід неймовірний насправді. Якось спробувала написати картину з імприматурою. Це чудова техніка. Так. Пробував, вибачте, це пане Дмитро пише. Так, чи можете зробити ще майстер-клас з малювання основної частини картини? Ви знаєте, ми насправді так і планували. Ми планували з пані Мирославою зробити 4 дні, да, кожен день, да, і саме спостерігати, як малюється. Як малює художниця. І хотіли провести цей майстер-клас у Тіктоці, от, тому що там є змога більше по часу, да, вести ці ефіри. От, і ми це зробимо. Підпишіться в Тіктоці на пані Мирославу, тому що Тікток дає змогу проводити, виходити в ефір, коли є 1000 підписників. От розумієте, Підтримуйте і будемо обов'язково в прямих ефірах виходити і показувати, малювати. так. А наступна субота я покажу, залишу, от я буду протягом цього тижня працювати з цією картиною, так? І залишу якісь невеличкі, напевно, що я і залишу ось цю діляночку, що ми сьогодні разом робили, я її на наступну суботу. І вже промалюємо ці квіточки в прямому ефірі наступну суботу, так само на 8-му годину. Чудово, приєднуйтесь, будь ласка, у наступну суботу буде друга частина сьогоднішнього ефіру, майстер-класу. Це буде 4 травня о 20-й годині. І, Мирослава, дякую вам. Бачите, не зовсім страшно виходити в ефір, все добре. Добре, друзі, бажаємо вам гарного вечора і чекаємо вас через неділю, в суботу. Дякуємо ще раз, що ви були з нами. От, і гарного тихого вечора. До побачення. До зустрічі. Побачення.